небезпечний літак. Боїнг зупинить випуск лайнерів моделі 737 Макс, які потрапляли в авіакатастрофи. Про це повідомляє американська преса. Які з ними проблеми і чи літають ці лайнери в Україні? Дмитро Анопченко розбирався у ситуації. Авторитетна Wall Street Journal дізналася зі своїх джерел. Боїнг призупиняє виробництво моделі, яку до цього вважали найсучаснішою. 737 Макс – середньомагістральний, суперекономічний, адже використовує менше пального, ніж попередні моделі. Щоб придбати його, авіакомпанії в чергу записувалися. А потім сталися трагедії. У березні цього року розбився Боїнг, що летів з Адіс-Абеби в Найробі. Тоді загинули 157 людей. Ще раніше, в жовтні минулого року, такий самий Боїнг впав у море після того, як вилетів з Джакарти. Загинули всі 189 людей на борту. Експерти кажуть про проблеми із програмним забезпеченням, а це ще можна виправити, і про прорахунки конструкторів. А оце вже набагато серйозніше. Дві катастрофи за півроку достатньо для того, щоб призупинити експлуатацію цієї моделі. Першими заборону ввели європейці, потім до них приєдналися американці. Літаки 737 Макс зараз простоюють в аеропортах. Авіакомпанії несуть мільйонні збитки. Збитки самого Боїнга близько 5 мільярдів. І ось він, закономірний результат. Якщо заборону на польоти 737 Макс не знімуть, а схоже цього не буде, виробництво зупинять, пише сьогодні The Wall Street Journal. І пояснює, у планах Боїнга було випускати 6 десятків нових лайнерів цієї моделі щороку, але авіакомпанії почали масово відмовлятися від контрактів. І щоб не ризикувати, просто скасовують рейси, які мав виконувати Макс. У Штатах одна тільки United Airlines, а вона хвалилася закупками Максів, скасувала 1300 рейсів у липні, близько 2000 у серпні, майже 3000 в осінні місяці. Впевнений, вас цікавить, чи літають 737 Макс в Україну. У Державіослужбі нам сьогодні повідомили, що їхня заборона, яку вони запровадили ще у березні цього року, і досі є чинною. Тобто жоден літак цієї моделі з пасажирами на борту не може піднятися в українське небо. А серед авіакомпаній, які літали в Україну і мали такі літаки, і Turkish Airlines, і Fly Dubai, і Польський Лот, і навіть МАУ мала отримати цей літак ще у квітні, потім ще два. Буквально щойно прес-служба авіакомпанії мені повідомила, що жодного літака цієї моделі в їхньому флоті немає. Тож небезпеки для нас із вами немає. А Боїнгу доведеться щось змінювати. І кардинально. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».